Вітаю усіх, хто зараз з нами. Новини на Суспільному. У ці хвилини у Тернопільському міськрайонному суді обирають міру запобіжного заходу 20-річному тернополянину, якого підозрюють у вбивстві 33-річного чоловіка. 31 липня близько 23 години у квартирі будинку номер 27 на вулиці Збаразькій знайшли тіло чоловіка. На його тілі були множинні колоторізані рани. Повідомив сьогодні керівник відділу розслідування особливо тяжких злочинів Юрій Барабан. За його словами, подія внесена в єдиний реєстр досудових розслідувань за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу «Умисне вбивство». Ця стаття передбачає ув'язнення на строк від 10 до 15 років або довічне. Підприємство, яке знаходиться на вулиці Миколинецькій у Тернополі, викидає у повітря відходи, що впливають на стан здоров'я людей, які живуть поряд, повідомила тернополянка Галина Денис. Технолог підприємства «Піноборд» Сергій Сушицький каже, що виробництво не продукує шкідливих відходів. Сьогодні на підприємстві побували представники спеціальної комісії, створеної при міській раді на вимогу громадськості. До неї увійшли представники обласного лабораторного центру, Держпродспоживслужби, міського управління економіки, муніципальної інспекції та Нацполіції. Більше у сюжеті Любові Гадомської. Ми знаходимося на вулиці Миколинецькій у Тернополі, поруч з підприємством, яке займається виробництвом сендвіч-панелей. Сьогодні тут зібралися люди, які проживають у мікрорайоні, прилеглому до цього підприємства. Ми нарахували тут понад 30 осіб. Проблема в тому, що орієнтовно з квітня місяця жителі, які тут ближче знаходяться до ватри, відчули погане самопочуття. Ми впевнені, що це від цього заводу. Тут на заводі «Піноборд» почали виготовляти сендвіч-панелі. Йде дуже великий викид, все йде в атмосферу. Люди не мають чим дихати. Ми відчуваємо запах пінопласту. Пінопласт кругом. Через кожну хвилину і 30 секунд в них йде хлопок. От зараз тільки ми відчуваємо, що хлопки припинилися буквально перед вашим приїздом. Викиди ці дуже шкідливі. Людей почали масово загострюватися серцево-судинні захворювання, почали скакати артеріальні тиски, кашлі, особливо сухий кашель, безперервно, люди не можуть ні з чим його пов'язати. Раніше такого не було, і багато людей приходять навіть до нас, тут диспансер звертається з такими скаргами. Спочатку думали, яка це алергія, полікується людина, чуть попустить, через кілька днів все починає навертатися. Ми хочемо знати, чого це перше, чим запускати таке підприємство, чого не було погоджено з людьми, які би заслухали його і дали на це добро, яке воно буде діяти на екологію. До місця протесту прибула спеціальна комісія, яку створили при Тернопільській міській раді. До її складу увійшли представники муніципальної інспекції, Держпродспоживслужби, обласного лабораторного центру, управління економіки міської ради та національної поліції. Разом з членами комісії люди йдуть до головного входу на підприємство. За 20 хвилин до людей вийшов технолог підприємства Сергій Сушицький. Він пояснив, що виробництво не продукує шкідливих відходів. По поводу цих вихлопів, що ви кажете, це не є гази, це є повітря. Працюють компресора, в бочці всередині стоять фільтра, вони закриті. Іде обдув фільтра, працює компресор, просто йде зжати повітря, це ніякі не гази. На вимогу учасників акції протесту голову та двох членів комісії, представників Держпродспоживслужби та обласного лабораторного центру впускають на територію підприємства. Нам заходити на підприємство не дозволяють. Я з цим зовсім не згідна, тому що першіння в горлі залишилися, і навіть ми отут стояли на даній території, і ми чули, як неприємний, різкий, пекучий запах поширювався на даній території. Тому я впевнена, що воно не є таким безпечним. З підприємства представники комісії повернулися майже через годину. Члени комісії обстежили вказане підприємство. Відповідно, для того, щоб говорити про щось конкретне, необхідно зробити відповідні лабораторні дослідження, заміри шумового навантаження, необхідно
те, щоб надало нам підприємство відповідні погоджені документи, для того, щоб ми знали, що саме необхідно міряти, які викиди. Тоді після проведення лабораторних досліджень можна буде говорити, чи є порушення. До місяця часу, до місяця, більше не дамо. О, і нехай вони приймають якісь міри. Ми вже маємо тут очисні, ми вже маємо тут диспансер, ми вже маємо досить. Ми будемо збирати людей і будемо перекривати трасу на Чернівці, бо якщо нас не прислухаються. Любов Гадомська, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Як повідомила представник ініціативної групи Любов Гнопко, заяву на проведення перевірки підприємства направили також до управління Держекоінспекції Тернопільської області. Керівник цієї установи Едуард Ференс розповів, що цю заяву із супровідними документами відіслали до центрального офісу у Києві. Звідти їх перенаправлять до Міністерства природи України, яке має дати погодження на проведення такої перевірки. Зараз у Монастириськах відбувається засідання лемків із 7 країн світу. Всього бере участь 18 осіб. Вони розповідають про діяльність об'єднання лемків у їхніх країнах. Зустріч відбувається у перший день 20-го міжнародного фестивалю лемківської культури «Дзвони Лемківщини», який розпочинається сьогодні на Монастирищині. Про це повідомив співорганізатор фестивалю Олександр Венгринович. Він розповів про програму цьогорічного фестивалю. У нас будуть працювати музейні експозиції. В музейній експозиції буде проведено різні експозиції, як показу документів, які були пов'язані з депортацією, так і інші пов'язані з мистецтвом. Далі у нас буде велике мистецьке містечко – це народні промисли. В народних промислах буде показано вироби і райони, які сповідують лемківську культуру, які готують різні елементи щодо нашого мистецтва. Також буде показана лемківська традиційна кухня, де можна попробувати буде лемківські страви. Також буде працювати в нас спортивне містечко, де молоді люди можуть показати свою силу, знання і інші народні елементи спортивного змагання. Також буде в нас, буде показано в нас і телефільм, новий телефільм, який створили і створюється. Далі буде створений документальний фільм про депортацію, про життя лемків як етнографічної групи українського народу. О 17-й годині запалять лемківську ватру. Офіційне відкриття фестивалю завтра. Триватиме він до 4 серпня. За словами Олександра Венгриновича, організовує захід Тернопільська обласна державна адміністрація, Всеукраїнське товариство «Лемківщина». Метою фестивалю є популяризація лемківської культури. І у ці хвилини тривають тренувальні заїзди чемпіонату України із санного спорту на санкороликах серед юнаків та юніорок, який проходить на навчально-спортивній базі олімпійської підготовки у Кременці. Сьогодні другий день змагань, вік учасників від 15 до 20 років. Про це повідомив президент Федерації санного спорту України Анатолій Малищик. Старт змагань розпочався учора. Протяжність траси – 800 метрів. Змагання триватимуть до 4 серпня. Офіційні заїзди розпочнуться завтра. Тернопільську команду представить 18 спортсменів, повідомив Андрій Малищик. І на цю годину у мене все. Залишайтеся разом з нами, аби знати найважливіше. І наші новини також переглядайте на сторінці у Facebook UA Тернопіль, на нашому сайті і YouTube-каналі. А наступний наш випуск о 19:30. До зустрічі!